Надо до одной страшно. Гуси боятся, не? Ну, легенда, твоя очередь тепер. Я лише хотіла казати, що вона вже запам'ятала. Ця арія їй все інтересно. Так немало запасних коштів. І теж все інтересно, що куди мене беруть. Угу. Мені ось тут на очах. Як відбула звідти до днями. Зразу як накидав, то... Вона хоче бути важке, клав на неї. Я не дуже вмію на ланці, оце зараз. Так, так. Вона була на ланці, не то що. Та коли була? Коли весну. То весну, от іменно. А, вона дуже рибця. От травечку виділа. Все, кстати. Та лиш голосок дала і все. Та я поможу тобі ти. Ключ, ота. Угу.
Б'є! Б'є! Не знаю. Вона деревця хоче скубнути. Тоби вона мене... А? Іду, іду. Ну, легенда, ну, то я. Ну, вона не боїться, але то їду. То я скрутив, я теж. Що то я мутилькаю цим телефоном? Спріться мов трохи. Я дуже просто не мав. Іди, кіть. Ну, то бо вона летить за то, та рже від... Я знаю, що вона в мене не буде, але ти нічого. Ти казала ногу про... Все, що це, нема помісті. Байка, я би був, кобок заніс, а хтось би був кобилу, а так... Я сам склав ножниці, зробив, що відбила, бо там машина. Та, бо вона сама, що ти хочеш? Ця дужче наприв'язана дужче до Арії. Що, Арія, все нормально? Вона дуже прив'язана до Арії. Ну. Але вона досить розумна, якщо так... Ти виділа, як то запутав? То би двоє вже не зап'є. То є на відео? Не знаю.
З цими кіньми і діяти не треба, ходиш на очах. А? На тих вентиляторах, да? Ти коні треба пригати двох. І того, що акуратно, чітко, би ніде не засняпали. Ради таких призначень не буде. Це таке не можна допускати. Це другий кінь, коли я вчув, що так і стало. Але ти колись котра там теж в ланцах баронеса чи котра. А легенда її запутала. Не легенда. Венера, так? Так пси пішли, пам'ятаєш? Угу. Ти ми далі запрягли, ти далі виготали сніг. А? Ну. Я не пам'ятаю. Ну що ти? А я думала, що наоборот, що та дужче не посидюща. Я би напустила, але не знаю. Я так не піду. Зараз до Джакера прямиком. Ні, краще не буду. Ладно, я кажу, Міша, ти вже антибіотики замахала. Якщо вона біжить туди до жеребця, я її пускаю. Та воно вже все, коло Арії ти все, воно вже спокійно. Слава Ісусу Христу, слава Україні. Запрягли легенду. Зразу я подумав, все йде гладко, ще краще, як стов. Все чітко йшло, не? Угу. І там ми туди їхали, там космашина стояла, я не хотів туди доїхати. Зділ на дорозі, хотів її розвернути на місце. А то нема кому допомогти, жінка знімала. І то її заліщило. Але що би я тобі помогла? Ланцами її запутати, та я б тримала би хтось. Якби ще хтось був, то би потримав кобилу, я би ковбок розвернув або удар би розвернув. Коротше, я склав її у ножниці, вона запутала, її ланцом зажав. І вона рванула. Так що вірвалася. І я рванула. З руки вірвалася, але в ошках я утримав. То не чути, типу, певно, робив, не ближче. І, але в ошках я утримав її. Тут з руку вона вірвалася. Вона вже таки мене, а там я утримав, коротше, на важках став. І назад зачепили її, щоб вона потім не боялася. Ну вона чого ти пішла далі? Коней молодих треба вчити, треба за дві людини. Оператор це таке не рахується. Так хоч би що робити? Вона би ногу не задає. Дивися, бо вона зараз піде до жеребця. Зажало яйце. А дві, куди вона прямо йде, ти поняв? Легенда, ти що? Тут травичка зелена, тим, там кавалер. Їх би пару раз у фігу упав з тим конем, не доїхали. Іди Арію спусти. А? Арію спусти. Дю, а де ця штука? Я на тебе мав надію, тому що ти мені не дав її зняти. Але то я сам собі дав її зняти. Мало тут бути чітко і... Живі, б'я, кучись, а? Знаєш, що та
Ось я такий крок маю, а там острішся. А ти думав, що. А ти думав, що наоборот буде? Так? Але то тут я би біля. Не видно. 10. Дві роботи за раз роблять. Став чисти на ланці. Ну, це таки б'є і все, так раз. Я думаю, то як кінь мудрий, то нічого ж там зашняпалося, що всякі було. Це промашка моя. Може запам'ятати, може ні. Але ми зразу запрягли. Потрохи зникають, так. Все, це страшно. Вовня тут їх перебив. Ну. Ніби покривали, там крила. Що б'я? Ні, я такий кобок буду чуть-чуть чистити, то мені страховка би була, розумієш, чистити. Кищий кобок, вони так не рвануть, що то. Такий би я знаю, скільки він, такий невеличкий. Ну, а, блядь, розбійся. Лізти давай. Якщо би мав, кем кажу, ти, він би був брат жінчин, Любчик, може він буде видіти. Його би на два тижні, як він колись ми вчили. Так, Любчик не пусти коня, Любчика кінь приволочив. Я йому сказав, не пусти коня, він як і мив, так кінь його поволоком по землі прийшов. Наперед хату. Я мав на увазі, не пусти, ну, казка. Вже міра має бути, я вже упав там. А він там болото, вода була у капках. Вже ж підштригав там. То вони би за два тижні їхали, як... Та ліпше керуюся, мені здається. Але та острішча, це буде пара така, як... Їх не можеш ось. Це як ти сикаєш, як в ріх розпитати. Хотів одну продати, але... Хто мені таки начав? Я кидаю їм руками з качки. Бо я боюся уколоти їх. Ну, то я того і руками кидаю. Ну це саме гірше переполошити, як не тримав. От його я лише тепер лише сказала тобі. Цей раз аві, той раз на гендрю показав. Добре, йду, я щось робити. Зразу скажу, не будемо монтувати. Угу. Хто не вспів, ми розігруємо, як ви всі знаєте, розігруємо лоша, жеребчика. Я казав, що попереджу, коли це розіграш. Розіграш буде в неділю о 8 годині, 20.00. В неділю. В цій неділі, що прийде. Так, яке то число буде? Коротше, це зараз цієї неділі, що прийде. Та буде у тіктоці. Проводитися в прямому ефірі Віктор Матійця. У нього на цьому. Хто ще не встиг прийняти участь, скидайте 500 гривень, номер карти лишиш під цим. Угу. Скидайте, хто ще хоче участвувати, хто не встиг. Буде такий... Получити такого лошака. Є двоє людей, які гроші скинули. Скинули, але фамілій нема. От. Так що об'явіться, будь ласка. Перший день хтось скинув і десь може на четвертий десь. Коли ми розпочали. Так, гроші є, але... Якщо скидаєте з приват, то вибиває фамілію. Якщо скидаєте з двох банків,
Або з терміналу, так. Так, або з терміналу, то квитанцію беріть, кидайте мені на вайбер, і номер є скрізь, де можеш. А якщо це скріншот, так, якщо з іншого банку. Ну, краще скріншот, так. Скріншот, платежу, та й все. То дуже гарний лошак. То нам Вася коханець, ну, то сімейна фазенда. Ну, дали його на розіграш. Їм ще раз дякую, ще всім дякую, хто підтримав. Є 65 учасників на даний момент, так? Так. Усі списки жінка викладає у Фейсбук. Є усі. Там хто під ким номером. Так. Та. Все буде чесно. Є у Фейсбуці, є у Тіктоці. Віталій виведе Васю на це, списки. Коханця на прямому ефірі на великий екран, і він буде витягнув. Там вже все буде чесно. Так що хтось виграє лоша, дуже файно. Лошак 6 місяців чи скільки? 6. Такий лесий. У 5 кілометрів. А? У 5. Треба перемалювати ванну в чому. А дівки мені дають життя. Де ще зуби роблю, антибіотики якісь п'ю, і то я трохи підустаю з ними. Так би я не жалівся, мені цікаво з ними. Я й не жалівся. Але ще але такої нема, коли вже який день. Четвертий, це вже п'ятий день антибіотик. Зуб за зубом, почало все сипатися. Не сипатися, а почали боліти. Що, зроблю зуби. Підніс. Усім удачі. Так що...